Є зворотнє до нього послання, він колись реагував від імені українського народу. Та я теж хочу прореагувати. Бачите, колеги дуже переживають, думаю, що це, напевно, є державний переворот. Це такий державний переворот у вигляді QR-коду, який його дуже боїться Володимир Зеленський. І дуже боїться почути відповідь від українського суспільства. Ну, мені дуже шкода, що такий отакий великий острах в нього є. Ну, але що з цим зробити? А що ти засуджувала вас за те, що ви приходили з плакатами під час виступу президента? Сьогодні вони всі у білих футболках. Вони сьогодні всі в футболках, ну їм можна, розумієте? Бо якщо ти слуга народу, ти можеш робити все, що завгодно. Ти роби, що хочеш, займайся корупцією, там пиво можеш вкрасти з крамнички, можеш собаку за газ продавати і там слати на автобу. Коли ти опозиціонер, тобі не можна ні плакат, ні футболку, нічого. Будуть ось дивіться, ціле тут шоу з тим зібрали, бачите, скільки людей. Скільки людей охороняють Зеленського від QR-коду? Бо може це і є державний переворот? Тобто зараз вас можуть не допустити з цим? Ну я так, бачите, ви пропустите мене? Ні, не пропустимо. А чому? Тому що ми не знаємо, що там стоїть. А ви перейдіть, будь ласка. Яка агітація? А яка агітація? Ну, будь ласка, перейдіть за посилання. А де агітація? А де агітація? На цьому відео ви сказали про те, що ви не будете посилати президента Єрмака на три букви, тому що ви там не помістяться. Про які букви ви мали на увазі? А ви знаєте, це ж декілька років тому, буквально перед виборами, Зеленський, це відео Зеленського, коли він всіх народних депутатів посилав. І це я просто взяв точно слово в слово, як він. Бачите, там же вставка навіть його слів. І ну от і все. І що, які він мав три слова тоді на увазі? Ну це йому видніше. Я думаю, що всім очевидно, на які три слова, які три букви, багато хто. Він тут з посланням, а в нас є зворотнє до нього послання. От і все. І бачите?